Привіт! В ефірі «Дитячий простір» і ваша улюблена рубрика «У світі книг». Чому я так впевнено про це заявляю? Бо маю докази. Увага на екран. Привіт, я Макс, мені 11 років, я з міста Луцьк. Я там з бабусею інколи дивилася відео в Ютубі, і мені розказав мій друг Саша про «У світі книг». В цій рубриці розповідається про те, як діти розказують про всякі книжки. В цих програмах я побачив ці всі книжки, я зацікавився їх прочитати. І я вже одну з них прочитав, і була дуже цікава. «Як збудувати дім» Мартіна Судомка. Оскільки спостерігається тенденція, що хлопчики читають менше за дівчаток, то ось така чоловіча література – це саме серія книжок від Мартіна Судомки. Вона розповідається про те, як одна мишка там, і його жінка одружилися. І раптом там у них запитав горбець, де вони будуть жити. Вони казали, що будуть жити у дідуся, дідуся Арні. Арні – це був чоловік, а Люсі – це була його жінка. Вони казали, що будуть жити у дідуся, але потім сказав горбець, що чи не краще їм збудувати свій власний дім. І вони вирішили і десь за рік збудували. Тут і розповідається, і так само є всякі інструкції, як, скільки, що треба, яку масу. Там теж трошки розповідалось, що вони то мали машину, що їм треба було продати ще літак. А от саме останнє, то як прокласти залізницю. Про цю я нічого не чув. Я спочатку не дуже хотів читати всі книжки, а тут на уроках все задають десь одну книжку за тиждень прочитати. І одна була Том Сойер і Гекльберрі Фінн, і прочитав, і реально сподобалося. Привіт, мене звати Амелія, мені 9 років. На 21 каналі я люблю дивитися про книги. Сьогодні я вам покажу мою улюблену колекцію книг. У моїй колекції улюблених книг всього 13 штук. Це діснеївські книги. Ця книжка про Робін Гуда. Ця книжка «Король Лев». Ще один «Король Лев». Дамбо. 101 дарматинець. Вольт. Книга джунглів. Книга джунглів, Зоотрополі, Левова варта, Троє поросят, У пошуках Дорі і Історія книжок. Розкажи нам, будь ласка, яка найбільше тобі сподобалася книжка і чому? Що найбільше? Левова варта. Вона про банду звірів, які всім допомагають. Мені дуже подобається книга про птицю. Мені подобається читати дівчачі історії. Скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти свою першу книжечку, яку ти прочитала? Пам'ятаю лише її назву, а от показати вам її не можу. Чому? Вона потерялася. Вона називається «Перша книга малюка». Тебе треба заставляти читати? Чи ти сама приходиш і хочеться почитати якусь книжку? Не знаю, коли як. Коли я приходжу в статті, то мені дарують уроки робити, бо я приходжу нікому. Угу. І коли я наймалася і устала, то я нічого не можу робити. Люблю читати, коли є вільна годинка. У мене є сестричка, і вона дуже любить читати всякі принцеси, ляльки і всяке таке, дівчатки. Книга дає мозги. Книга розум дає. Я очікую від нового року багато свят, багато солодкого і багато подарунків.
Це так приємно, коли відчуваєш, що робиш корисну справу. Та мені не вистачає ефірного часу, аби розповісти про всі ті шедеври дитячої літератури, які зобов'язана прочитати кожнісінька дитина. Тому рухаємося поступово і побачимось наступного тижня. Не прогавте!